Представники громадських організацій та небайдужі буковинці ходили сьогодні до Чернівецького обласного прокурора з вимогою розповісти їм про ход кримінальних справ, які порушені у минулих роках. Зокрема, заступник голови антикорупційної комісії Народної ради Степан Терновецький розповідає, що пороги обуває не перший день. А основні питання до прокурора – чи не задешево колись продали Чернівці обленерго та чи покараний винуватець у незаконному вивозі буковинських лісів. Скільки громадські активісти, представники громадських організацій подавали сюди заяви? Безпосередньо я, скільки я заяв подав? Були порушені кримінальні провадження. Чому? У нас є перше запитання. Чому ці кримінальні справи не передаються до суду? Кого вони притягнули до відповідальності? Реально, ми ж бачимо, який рівень корупції. Ми бачимо, як ешелонами вивозять ліс. І ми подали відео, матеріали, докази всі. Контрабанда валить через наш кордон. Ми вже самі виявили минулого 13 числа, у п'ятницю якраз було. І інші справи, які ми подавали. Обленерго. В квітні буде от завтра... Через місяць, будемо казати, буде рік, як порушено кримінальне провадження по незаконному продажу обленерго. Хто дав дозвіл продати за безцінь, за копійки нашому першому ворогу, Бабакову, представнику Російської Думи? Голова громадської організації «Патріотична громада Буковини» Ігор Жижуян прийшов під прокуратуру з оптимізмом. Стало відомо про те, що обласний прокурор, пан Якимчук, сьогодні проводить прийом громадян. Була ініціатива нашого активіста Степана Турнецького про те, щоб прийняти участь, задати запитання прокурору. Я думаю, що у кожного громадянина Буковини небайдужого їх є чимало. Ну, так само і у мене от є запитання до обласного прокурора, тому я сьогодні тут. Я думаю, що ми зараз узгодимо подальший план дій і обов'язково, думаю, що зайдемо туди, це ж неправильно буде. Якщо прийом громадян, то ж не на вулиці не буде. Почекавши, поки зберуться усі бажаючі задати питання прокурору, Степан Терновецький пішов у приміщення обласної прокуратури. Але, вийшовши, повідомив присутнім, що прийом громадян закінчився о 13:00. Вони не мають бажання мирно поспілкуватися, вони чекають, напевно, на велику акцію протесту. Але громада вирішила поговорити з прокурором Чернівецької області Миколою Якимчуком негайно. У холі прокуратури виникла суперечка з охороною. А це 300, наприклад, як я взиваю, не надолгать. Дайте зараз підтвердження факти. Я ніколи в житті ніколи не матерився, ніколи нікого не взивав. Тривало воно недовго, адже присутніх закликали до залу. Прокурор Чернівецької області Микола Якимчук розпочав свою промову до присутніх з розповіді про те, що справу проти колишнього губернатора Буковини Михайла Папієва вже направили на розгляд до Генеральної прокуратури України. А факт продажу Чернівці обленерго за заниженою ціною також має розглядатися у Києві, адже продавець зареєстрований саме там. Ледь заспокоївши активістів, у котрих питань та документованих доказів різних порушень було чимало, Микола Якимчук резюмував цю зустріч. Є проблеми і по контрабанді, і по корупції, і щодо лісу, незаконні рубці, вивозу, контрабанді. Ми знаємо ці проблеми, ми працюємо над ними. То, що ви вносите пропозиції, що давайте спільно вирішувати, я думаю, що тільки спільно ми і зможемо вирішити. Також він пообіцяв активістам провести внутрішнє розслідування стосовно фактів порушення розслідування проваджень. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.